Для того, щоб мешканцям було зручно, в Івано-Франківській громаді запрацювала нова концепція надання адмінпослуг. Відтак, з лютого подати документи на отримання допомоги чи послуги можна за розширеним списком адрес підрозділів ЦНАПів. 6 лютого 2023 року мешканці Івано-Франківської громади, яким виповнилося 70 років і більше з нагоди дня народження, також особи з інвалідністю першої і другої групи з нагоди дня народження, діти військовослужбовців з нагоди дня народження і також послуги для інших військовослужбовців мають можливість звернутися вже до центрів надання адміністративних послуг, подати відповідну заяву і отримати матеріальну допомогу з міського бюджету. 6 лютого ми цю роботу почали. Станом на сьогоднішній день вже прийнято понад 300 заявок у всіх наших офісах та територіальних підрозділах. Відповідно, мешканці активно звертаються і користуються таким сервісом. Скористатись послугою до ЦНАПу завітав 74-річний Іван Андріїв. Розповідає, прийшов оформити виплату до дня народження. Зміни йому подобаються. Каже, все швидко і доступно. Зареєструвався і зразу покликали на телефон. Зручно для людей зробили послугу. А вже 15 лютого перелік послуг соціального характеру знову збільшиться. Їх буде близько 70. Це і призначення допомоги при народженні дитини, і допологова допомога, також допомога малозабезпечених сімей, ну і інші послуги, які стосуються соціального характеру. Тобто, якщо за призначенням різних допомог, одноразових допомог з міського бюджету, раніше мешканці зверталися у відділ звернень громадян чи у п'яту школу, зараз цього робити не потрібно, вони можуть звернутися у будь-який офіс центру надання адміністративних послуг і подати заявку на оформлення такої допомоги. Усі заяви на отримання виплат приймають все ті ж працівники Департаменту соціальної політики. Задля цього 15 осіб було переведено до ЦНАПу. Нова концепція надання адмінпослуг, зазначає очільник департаменту Василь Семанюк, суттєво спрощує роботу. Та найважливіше, що це зручно для людей. У нас буде більше можливості саме працювати з документами, скажімо, а не відволікатися на прийом мешканців. Оскільки, прийом, скажімо, це ж не тільки прийняти документи. В ЦНАПі так, в них є картка, вони будуть приймати. У нас люди приходять, є ряд, багато питань, скажімо, багато такої роботи, процес спілкування з людьми, яких ніде не можна облікувати, але людину треба вислухати, людині щось порадити, людині сказати, тобто воно, сподіваємося, що якийсь певний проміжок часу вигнеться на те, щоб можна було працювати з документами. Чим краще буде для людей? В першу чергу тим, що в ЦНАПі є електронна система, тобто людина взяла талончик, взяла документи. І друге, напевно, важливо, що людям не обов'язково буде, скажімо, їхати, якщо хотіли звернутися з допомогою до департаменту соціальної політики сюди на Грушевську, а в ЦНАПі будуть відділені по мікрорайонах. Люди зможуть, скажімо, в своєму мікрорайоні звернутися за будь-якою послугою, за якою вони дотепер звертались до департаменту. Ці зміни відбулись за ініціативи голови Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа. На одній з оперативних нарад він доручив перенести замовлення усіх адмінпослуг соціального спрямування до ЦНАПів громади. Щоб ви не швиряли людьми в п'яту школу, там, в субсидії, туди-сюди, щоб це і люди ваші мають бути такі, що можуть надавати відразу 52 чи 100 послуг. ЦНАПи можуть надавати 100 послуг, чому не можуть соцзахисті? Також нагадаємо, з 1 січня функції призначення державних пільг і субсидій перейшли до Пенсійного фонду. Та прийом документів поки здійснюється в Департаменті соцполітики та ЦНАПі. Юлія Торконяк, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».